Привіт! Ну що ви, як справи? Машинки – це завжди круто, особливо коли ти малий. І навіть коли ти виростаєш і стаєш дорослим дядьком. І сьогодні ми зануримося у світ, де дитячі мрії про машинки зливаються з реальністю. Будемо говорити і збирати машинки із серії LEGO Technic. Погнали! Для початку LEGO Technic Monster Jam Dragon, набір під номером 42149. Ви подивіться на цей крутезний зубастий Monster Truck, який таки жадає розірвати асфальт на шматки. В коробці є кілька пакетиків та покрокова інструкція, і маємо ще ось такі наклейки. Цей набір нараховує 217 різноманітних деталей, які збираються в автівку із гострими іклами і драконом на корпусі. Як і справжній Monster Truck, модель розташовується високо над масивними шинами. На збірку цієї машинки мене пішло приблизно 40 хвилин. Цей набір – справжня пушка для тих, хто любить здоровенні траки і хоче влаштувати домашній Monster Jam. Звісно, цей набір розрахований для дітей від 7 років. Але повірте, навіть дорослі будуть в захваті і зможуть весело провести не один вечір. Фішка набору – це пружинний механізм. Працює це наступним чином. Необхідно відтягнути автомобіль назад і відпустити. І він помчить з усієї сили вперед, розганяючись до великої швидкості і наганяючи драйв. Гофровані труби, які імітують підвіску, виглядають прикольно. Щоправда, підвіска ця чисто декоративна, а модель повністю жорстка. Зуб, крила, яскравий дизайн і соковитий зелений колір. Ця машина однозначно буде привертати увагу. Готова зібрана модель сягає 12 см заввишки і 19 см завдовжки. Насправді, і ще один цікавий момент конкретно цього набору. Крім Monster Truck, можна скласти також і Buggy Крокодил. Щоб отримати інструкцію, необхідно перейти за посиланням, що на зворотній стороні коробки. На відміну від дракона, багі має більш вузьку і витягнуту вперед форму. Але теж виглядає захоплююче і не позбавлений гострих зубів. Наступна машинка. Набір під номером 42165. Mercedes AMG Formula 1 W14E Performance Pullback. Ну, це не просто конструктор, а справжній гоночний болід Формула 1, складений власноруч. Mercedes AMG Formula 1 W14 – це буквально ковток адреналіну. І тут LEGO, як завжди, не підвели. Цей набір включає автентичні деталі, що натхненні справжнім автомобілем. Набір складається з 429 деталей. І так, в цей набір також входить механізм із інерційною пружиною, як і в попередній машинці. Натягуєш, відпускаєш і болід мчить, як на трасі Сільверстоуну. Модель виглядає зухвало і з характером. В повністю чорному дизайні із оригінальними фірмовими наліпками. Форма і всі вигини, наскільки це взагалі можливо у стилістиці LEGO, повторюють автомобіль Формулу 1. Висота трохи більше 6 см, ширина 10 і довжина 24 см. Ця модель прикрасить будь-який робочий стіл і точно заслуговує на те, аби стояти на найвиднішому місці. І на кінець LEGO Technic Ford GT 2022. Набір під номером 42154. Ford GT 2022 – це любов із першого погляду. Машина для тих, хто любить стиль, класику і швидкість. А ще це об'єкт особистої гордості і витримки. На його складання пішло приблизно 4, а можливо навіть і 5 годин. Ну, якщо враховувати чайок і невеликі перекуси. Без сумніву, GT виглядає вражаюче. Як і в GT, так і зібрана модель в своєму металевому синьому кольорі із білими смугами. Цей набір налічує аж 1466 різноманітних деталей. Із неймовірною деталізацією та увагою до дрібниць. Все на рівні. Круті фари, аеродинамічний корпус і, звісно, фірмові двері, що відкриваються вгору. Капот теж відкривається. А ось червоний важіль між сидіннями пов'язаний із заднім спойлером. І рухаючи ним, піднімається та опускається спойлер. Двигун V6 із рухомими поршнями. Виглядає як справжній, хіба що без мастила. Передня вісь рухається завдяки механізму, що знаходиться ось тут зверху. За рівнем складності і пропрацьованості деталей є повне відчуття, що ти буквально складаєш справжній автомобіль. Готова зібрана модель відтворює суперкар у масштабі 1 до 12. Довжина 39 см, висота 9. Ford GT – це втілення дитячої мрії хлопчиків, що вже стали дорослими. І цією моделлю точно захочеться хизуватися. І ще одне. Всі люблять LEGO.
І багато хто полюбляє машинки. Тому якщо раптом впадеш у несподіваний ступор і не будеш знати, що подарувати на те чи інше свято, ти знаєш, в який бік дивитися. Гарного настрою, щасти!